За бронзу чемпіонату міста Хмельницького з футзалу «Ю-10» змагаються команди «Сокіл». Ці гравці в чорній формі та «Старбол», його футболісти в блакитному. Рахунок відкривають в другій частині першого тайму гравці «Старбола». Тренер «Старбола» Ігор Ямборко розповідає, у чемпіонаті в цій віковій групі беруть участь два склади гравців клубу. За третє місце грали футболісти першого складу. Не можна рахувати сильніші, слабші, просто другий склад – це дітки, які тільки прийшли на футбол. Ось. Має пройти певний етап, щоб вони укріпили в своїх силах, укріпили в майстерності. Це лише питання часу. Гравці клубу «Старбол» забили в цій зустрічі два голи. Футболісти «Сокола» – один. Його гравець Максим Ткач каже про цей матч. Моя роль була не дати, щоб нам забили гол, забити самому і перемогти. Трішки не виходило. Просто погано грали. Голова асоціації футзалу області Артем Глас, тренер команди «Сокіл», каже, бронзові призери визначилися за підсумками не однієї, а двох зустрічей. Так вирішили представники команд та затвердили регламент. В першому матчі «Сокіл» виграв 4-1, в другому поступився 1-2, але за рахунок двох матчів команда стала володарем бронзових нагород чемпіонату міста з футзалу. Ще один гравець «Сокола» Артем Роздайгора каже, у першому матчі з «Старболом» команда грала набагато краще. Тоді й він забив одного гола, і футболісти його хвалили. Що я молодець і правильну дію зробив. Футболіст каже, для нього важлива й підтримка вболівальників, які речівки для «Сокола» мають особливі. «Сокіл до бою, ми завжди з тобою, або «Сокіл вперед». Рахунок міг бути іншим, якби ворота «Старбола» не захищав Владислав Малюта, який не раз рятував ворота від влучань м'яча суперників. Просто був настроєний на ігру, щоб виграти. Владислав розповідає, футболом займається 5 років. Коли мені було 5 років, я хотів бути воротарем і завжди був на воротах. Тренер Ігор Ямборко каже, чемпіонат міста для його гравців – важливі змагання. В плані впевненості дітей, ігрової практики, діткам перший тур, які дітки були, і зараз вже останній тур, дітки з кожною грою ростуть. Майстерності, впевненості, змагання і ігровий процес має бути обов'язковим. У цій віковій групі змагалися 9 команд. За друге і перше місця чемпіонату матчі відбудуться незабаром, каже Артем Глас. За перше місце будуть грати команди «Новатор» Хмельницький та «Вівакап» Хмельницький. Протистояння між ними відбудеться на наступному тижні. Із його слів, загалом у чемпіонаті міста трьох вікових груп бере участь 31 команда. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.